За новими правилами, вивіски мають бути з природних матеріалів, розміщуватися в один ряд, якщо це торговий центр, та не займати велику частину будівлі, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Ми зараз займаємося упорядкуванням вивісок в місті Хмельницькому, прийняли окремий порядок. Зараз вже погоджено близько 300 нових вивісок. Вони будуть замінюватися, контроль також здійснюється з боку управління благоустрою, з боку муніципальної дружини. Вже близько 500 підприємців звернулися з новими паспортами вивісок, щоб поміняти вивіски, щоб зробити їх більш природніми, більш такими, що якби схожі на європейські. За відсутність погодженого паспорту вивіски підприємцю можуть дати попередження та припис на 2 тижні для подачі документів на розгляд робочої групи, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. Наступного разу складатимуть адміністративний протокол. Ці паспорти вивісок не погоджує одноосібна якась конкретна людина. Є створена робоча група розпорядження міського голови, і вони раз в тиждень, раз в 2 тижні засідають і розглядають ті документи, які надійшли на оформлення паспортів вивісок. За словами Олександра Чорнієвича, протоколи, зокрема, склали на аптеку оптових цін, що в районі філармонії, та ломбард «Благо» поблизу кінотеатру «Планета», аби ті привели відповідність свої вивіски. Подали паспорти, але ще не очистили вікна від зайвої реклами магазин «Ковбасков» та «Євросеконд-хенд», що на вулиці Кам'янецькій в центрі міста. Іншомовні вивіски теж доведеться змінити, каже Олександр Чорнієвич. Винятки – лише світові бренди. Надписи на вивісках мають бути українською мовою. Якщо це іноземна мова, то це тільки торгова марка, яка має сертифікат, що вона є ліцензована, вона є захищена законодавством України щодо розміщення цих торгових марок на даних вивісках. Всі інші, які там будуть англійськими буквами там на український лад, чи іншими мовами розміщені відповідно, але це не є торгові марки, це не є бренди, вони підлягають демонтажу. Деякі власники магазинів дотрималися нових правил, очистили будівлю від зайвих рекламних банерів та наліпок, каже Олександр Чорнієвич. За його словами, це зробили магазини взуття «Чіпс», кондитерський магазин «Лімпопо», «Інфодом», «Маділор», магазин «Золотий вік» та перукарня «Руслан». Не може бути там вивіски неправильно розміщені, не можуть бути якісь банера по стінах, тому що багато хто вважав, що це там засіб зовнішньої реклами, чи це теж один з елементів їхньої вивіски. Тому можна пройтися по Подільській, по Проскурівській, побачити, що дійсно багато банерів і вивісок є демонтовані. Правозахисник Андрій Місяць каже, рішення органів місцевого самоврядування є правовим актом, який потрібно виконувати. Звичайно, що це не стосується цієї реклами, є нюанси стосовно реклами на приватних територіях і так далі, і тому подібне. Ну, якщо ми говоримо, що реклама на вулиці, звичайно, що на неї має бути відповідний дозвіл. І якщо припустити, що це за вказівки органу місцевого самоврядування демонтується реклама, має бути на це відповідне рішення. Якщо воно є і ніким не оскаржено, воно повинно бути виконане. Подобається нам це чи не подобається. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.